Предки шанували небо, озонових дір у ньому не робили, і вони мали час. Ви тільки задумайтеся, панове, над такою простенькою фразою. Мали час. Ми поспішаємо. Ми маємо точні годинники, але не встигаємо. З атомними еталонами спізнюємось. Космічний вік. Але як часто ми бачимо небо? Вгору ніколи глянути, що там над головою, молочна дорога, чумацький шлях. Так-так, треба молока купити, солі. Без годинника на руці, мов сліпі кошенята. А дід мій визначав час на око. Просто виходив і дивився, як там Оріон, Ведмедиця та Плеяди –